Добрий день, продовжуємо проходити Hogwarts. Та, як і обіцяв, починаємо з того місця, де закінчували першу частину. А закінчили ми на розподілі факультетів. Як ви бачите, я вже казав, в першій частині є 4 факультети, так само як в книжці, як в фільмах. І залежно від що ми виберемо, нас та шляпа захоче відправити на якийсь факультет. Давайте. Якщо ми перший виберемо, ми попадемо там в той факультет, де вчився Поттер. Але так як я так переглядав трохи майже всі відео про той чомусь факультет і дуже мало використовують, не хочуть грати всі інші, то я точно не буду грати за факультет Гаррі Поттера. За який я точно буду, я ще не вирішив. Давайте спочатку будемо вибирати по одному і будемо дивитися, в яких гуртожитках, в яких умовах вони живуть. Так як я вже казав, від того, який ми виберемо факультет, ми вже всі інші гуртожитки попасти не зможемо, тільки в свій. І, як я вже казав, там трошки буде квестова лінія в кожного факультета своя, але основна лінія буде всіх загальна. Тому воно на кінцевий результат воно не має вплинути, але свої нюанси є. Давайте, я вже точно знаю, що відвага то факультет Гаррі Поттера, і я його, напевно, буду розглядати в останню чергу. Давайте починати цікавість. Якщо ми вибираємо цікавість. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Нас шляпа хоче перемістити в факультет Ravenclaw. Гуртожиток Ravenclaw відомий інтелектом, креативністю та кмітливістю. Але це ще не значить, що ми йдемо в той факультет. Кому не подобається, може натиснути Escape і вибрати Гриффіндорф, той, що перший. Ми можемо зразу попасти там, де Гаррі Поттер. Зараз ми сюди можемо попасти. То, що ми там вибираємо, то ще нічого не значить. Ми можемо вибрати, який кому подобається навіть зараз. Але так як він нас направляє в цей, давайте підемо в цей, подивимося, натискаємо F і підтвердити гуртожиток. You belong in Ravenclaw! Так, зразу нам одежу дають, бо кожен факультет має свою одежу. Oh, and one more thing. Так, Due to the воно в мене unfortunate почало injury трошки on the pitch in last spring's final, this year's то Quidditch може season ніяк has не been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin Коротше, tomorrow. директор нас всіх розганяє у свої I гуртожитки. said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin Я так tomorrow. розумію, тут час проходить ще далеко до Гаррі Поттера. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Професор Візлі зараз нас відведе As I was saying, до нашого I'm гуртожитку. Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor.
This is the entrance to the Ravenclaw От common бачите, room. ті двері до You must нашого solve a гуртожитку. riddle to enter. Якщо ми I won't будемо be на of much іншому help, I'm факультеті, afraid. This ми за sort ці of thing двері has вже always не попадемо. confounded me. Тому хочу зробити таке відео, щоб ми побували у всіх гуртожитках. І всі подивилися, може комусь подобається де жити. A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. От, відчинилося нам. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. От ми просинаємось в гуртожитку нашому. Отут ми спимо. Looks like everyone's І у gone. нас з'являється завдання відшукати нашу вітальню. Давайте подивимося, де ми спимо, що тут. В вітальню ще не поспішаємо. Давайте подивимося. Так як ми ще не знаємо, за який факультет будемо грати, давайте походимо тут, подивимось, що є. Так, от така у нас кімнатка хитра, така більше синіх. Ну і в нас також синіх одежа. Тому тут також в синіх тонах. Все так більш-менше голубих синіх зроблено. Так, давайте. Тут нічого взаємодіяти я не бачу, з чим можна. Давайте вийдемо. Так, вона показує, що от значок, що вітальня десь там на горі є. Давайте підемо ще подивимось вниз. Так, спустимося вниз. О, і тут у нас ще одні двері. Давайте зайдемо і тут ми попадаємо ще в чиюсь кімнату, видно. Ну, вона така сама, я бачу, як і наша. Просто поверхом нижче. Нічого тут цікавого я не побачив. Давайте спускаємось ще нижче. Так, і тут є також ще дві. Ага, от бачите, маємо тут ще скриню велику. Але щоб її відкрити, треба 3-й рівень. У нас ще такого немає. Але запам'ятовуємо, що тут є одна велика скриня 3-го. Може колись ми її відчинимо. Так, тут ми попадаємо. Ще одна 3-я кімната. Так, значить виходить, що ми жили, проснулися на 3-му поверсі. А тут 1-й, 2-й. Так, така сама кімната. Нічого цікавого не бачу. А тут ми ще попадаємо в туалет і в ванну. Бачите? От маємо таку цікаву річ. Правда, ванни тут такі ржаві і допотопні, що в них митися, я думаю, не дуже приємно. Чому їх не відмиють, видно, не мають чим. Хоча, якщо вони чаклуни, чому не можуть відмити? Якось дивно. Так само і умивальники такі чорні. Невже так важко їх? От, маємо тут якісь мітли. А, на мітлах. Та нічого, ні, то не мітли, то щось такі рушники. От, до речі, можемо навіть включити, взаємодіяти з тими кранами. От вода потекла. І тут маємо ще кабінки. От такі от з туалетами, бачите, старими, що можна навіть воду спустити. Я так розумію, що вони, напевно, тут більш-менш однакові. Так. Ну, можливо, в які всі заходити, може треба буде потім заходити, може вони деякі в якихось будуть відрізнятися, але зараз я на тому загострюватися не буду. Щоб 4 відео в одне не зайняло дуже багато часу. Так, знайшли, подивилися, що тут у нас є. Все, внизу більше нічого немає. Піднімаємося 2-й поверх. І піднімаємось 3-й. Так, то ми тут живемо, так? Ми тут проснулися, йдемо ще до гори. От, і тут от є вітальня. This should be
Так, але ми також ще не йдемо до вітальні. Давайте піднімемося ще I вище тепер. suppose some introductions are in order. От, нам, бачите, треба буде ще порозмовляти з Амітою, Евереттою і Самантією. Так. Бачимо, що тут бачимо ще двоє дверей. А тут я розумію так, що живуть вже вчителя. Чи хтось, хто наглядає на верхньому поверсі. От, прикольно. Такі квіти, ромашки. Вон мітли. Ой, не мітли, а плакати навіть з тою грою, що літають. Так, тут також я не бачу нічого цікавого. А тут... О, а тут ми ще один знаходимо, тільки вже другу скриню, другого рівня. Бачите, маємо ще одну скриню. Може колись, якщо будемо грати за того персонажа, колись відкриємо, якщо виберемо цей факультет. Так, тут ми куди попадаємо? От ще якась, тут сидять, щось читають, як бібліотека. Тут можна задіяти з глобусом. Так. Так, тут можна, я так розумію, вчитися. О, тут якийсь привид. Чи примара, як тут правильніше казати. Тут якісь сидять. Ага, тут навіть шахмати щось вчаться. А, ой, ще маємо ще одну скриню, але першого рівня. Тобто ми тут знайшли аж 3 скрині. Цікаво, може подивимось на інших, чи там також є скрині. Так, давайте ще вище піднімемося. Так, ага, і тут ще один. До речі, якщо ревелію зробити, вон, бачите, той замок світиться. Так, і сюди ми попасти ще одні замкнені на перший рівень. Шкода. Тобто тут залишається загадки трохи є на цьому факультеті. Подивимося, чи варто його вибирати, чи ні. Так. Ага, чекайте, а вниз тут спустити? Ні, тут вниз немає. Так, все, на горі ми були. Подивилися. Тепер ідемо. Так, ідемо. Вітальню от знайшли. Тут також можна взаємодіяти глобусом. Давайте будемо розмовляти тепер з нашими, можливо, майбутніми друзями, з якими ми будемо вчитися, можливо. Так, то Аміт Такар. Він, бачу, астрономію більше любить. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Він Pleasure to явно have you in якийсь Ravenclaw. індієць. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Так, що виберемо? Давайте також підіграємо, що ми також I зорями hope astronomy's on my захоплюємося. schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Так, з ними порозмовляли, астрономом, який любить астрономію. І я так, як він сказав, у нас будуть з астрономії також уроки. Так, ідемо далі. I'm not sure this is the right О, spot. тут навіть яблука є, можна з'їсти яблуко. Так, ну щось їмо, але не беремо, якось з повітря взяли яблуко. Ну, чародійство, що ж тут зробиш.
Так, давайте поговоримо тепер Саманта Дейл. Вона любить, бачу, квітами займатися. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Що скажемо про Фіга? Ну, теж скажемо перше вибором. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Так, і можемо її тут дещо попитати. Так, ну давайте все будемо питати. Бо, кажу, якщо будемо інше грати, то ми ті діалоги не будемо більше мати. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Більшість, ну, ви ж, власне, так. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Так, ну і все, закінчуємо тут It was nice to meet діалог. you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Так, давайте ще яблуко знімо. Знов з повітря візьмемо. Так, тут ми все подивилися. Йдемо от до третього. То у нас Еверет залишився. Так, дивимося, що він нам скаже. One moment. Watch this. А він, я бачу, розбишака. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. Вирішив That чимось wasn't quite the насолити reaction I дівчатам. wanted. Oh well. Right. Але What в did нього you нічого hope не would вийшло. happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a toss сурові, dung але bomb, справедливі. and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bong back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Все. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is Тепер looking for нам you just залишилося outside. зустрітися You'd з best not keep her професором waiting. Візлі. Так, от сюди ми спуститися, я так розумію. А, ні, якраз то туди до неї йти. Ну давайте тут ще глянемо. Тут у нас нічого більше нема. Нічого, давайте йдемо вниз тоді до професора. От вона. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls.
Yes, your ordinary От, і wizarding вона нам level зараз exams. дасть таку They will determine what штуку, type of середні career you can have оцінки when you leave here. зірцевих After учнів. much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. От. Here you are. То якби наш журнал буде. What is it? It is a Там wizard's будуть field відмічатися guide. всі наші It will дії. help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Ну, давайте ще трошки пройдемо. This way. Можна було і тут закінчувати, але давайте ще The guide will give пройдемо. you opportunities to Бачите, все, practice ми your виходимо magic and educate yourself about з wizarding нашого law. гуртожитку. От, і інший вже туди зайти не зможе, крім нас. Так, що ми тут ще можемо покрутити? Йдемо за професором Візлі ще трохи. Вона нам ще дещо покаже. Давайте I certainly would have ознайомимося ще appreciated трохи. something like the field guide when I was a student. Дійдемо до того місця, де буде 4 факультети збиратися Why в don't одному you місці. cast Revelio on this bust and see what О, details the бачите, field тут guide перші can provide? тайни є. І якщо ми, бачите, то ревелію, Revelio. що зробимо, опа, тут з'являються всякі штучки. Забираємо сторінку довідника. Нам їх треба буде збирати. Створено на честь гуртожитку. Так, ви ще не розблокували от довідник. Ваш прогрес у виконанні завдань відображається тут. Так. Завдання, ага, відкрити довідник. Ну, давайте подивимось зразу. Ото, що вона нам книжку дала. Так, це ваш так, чаклунський рівень перший. Вивчили рівні силу. Друге, ваш довідник відстежує ваш поточний прогрес у виконанні завдань. Так. Ну, давайте виберемо. Як він хоче. От, він хоче, щоб ми подивилися сторінки довідника. Так. Кожне завдання має рівні. Ага. І спеціальні нагороди. Розблоковуються на кожному рівні. Угу. Так. Отримати нагороду потрібно в меню завдань. Повертайтеся, щоб отримати нагороди. Так, чекайте, а чого воно... Так. Давайте все-таки дослідимо, що воно нам тут показує нормально. Так, так, то показує перший рівень, тут а ми так і не подивилися. От, зберіть 2 сторінки довідника і винагорода зовнішній вигляд. Ага, то нам треба ще одну зібрати, щоб дістати нагороду. Так, дивимося, то ми то вибрали. Так, що ми тут ще? Тут налаштування. То ми маємо налаштування. Добре. Тут от, можемо подивитися. У нас сторінки ревелію, сторінки довідника знайдені. За допомогою ревелію. От той, що ми знайшли. Тут відображається. Добре. От, до речі, щось ми маємо вже 9. Ага, то зовнішній вигляд. О, ми, до речі, тут маємо деякі речі, які вже можемо одягати. То нам, якби далося, я так розумію, разом з грою в подарунок. Тут, так, тут і все, так. А чекайте, а вдягати ми можемо потім, зараз глянемо. Так, тут то у нас збірник. Так, тут у нас завдання. Ага, от пишеться завдання. От, Ласкаво, просимо. Так,
ваш перший день. Іти за професором Візлі. Немає. Так. Тут зрозуміло. Тут мапа у нас. Угу. Ну, ми зараз якраз прийдемо, вона якраз до того місця, де буде нам розказувати, щоб ми перемістились, на тому і будемо закінчуватись, бо ми перемістимося всі з різних факультетів в одне місце. Так, тут у нас речі, ну речей у нас ще немає. А от одежу ми, до речі, можемо. Так, то на нас вже вдягнуто. Так, а що воно нам дає? Атака 0, якийсь не гатунок 1. Так, а то у нас форма для... Так, також можемо зняти той. Так, тут у нас вже щось є. Цей предмет не має магічних властивостей, але ми можемо його вдягнути. Або продати за 30. Так, якісь рукавиці ми також маємо, нам дали. Можемо вдягнути або за 30 продати, заробити. Окуляри також мають магічні властивості. Можемо вдягнути. І можемо вдягнути ще таку кашкет за 30. І так ми будемо виглядати. Так, все. Тут ми... Так, таланти в нас тут ще немає. Совина пошта також немає. Ну, давайте ще пройдемося. Які ми круті. Пройдемося ще за професором Візлі трошки. До першої точки переміщення. І певно будемо завершувати цю частину. Щоб розпочати другий гуртожиток показати. От бачите, тут, до речі, от Ревеліо береш, і от, бачите, є. Показує нам зразу, на що треба звернути. Кажуть, так як відьмака, внутрішній зір є, відчуттів, такі, інтуїція, щось. Ну, показує, що тут, ви бачите, треба будуть головоломки розгадувати, ну то ми до того дійдемо ще. Я якраз люблю все досліджувати. Напевно, та гра також займе багато часу для проходження, тому що я не люблю, так як більшість робить, іде тільки по основному, в основній лінії і нічого не досліджує. Я люблю всі кутки досліджувати, все розгадувати. От, бачите, тут є мапа. Можемо розгорнути. От, вогник флу, от ми знайшли. Так, М у нас, от та мапа М. Або так як ми можемо дійти через Escape і зайти в ту книжку. Так, ну, поділений на дві основні частини. Ліва сторона мапи – це місце, де мешкають учні та професори, включно з вітальнями гуртожитків та великою залою. Угу. Оберіть район головних сходів. Так, от воно нам показує. От ми вибираємо. І от зелений вогники то показують, де ми вже відкрили їх. А сірі, де ми ще не були. От, тобто воно зараз нам показує, де ми там були. Зараз є. Так, управлячий анімації знаходиться навчально-дослідницький корпус. Зокрема, тут ви знайдете астрономічну вежу, бібліотеку та оранжереї. Ага, зліва там, де живуть, справа то більше для навчання. Більше такі. Так, оберіть бір'янку крило бібліотеки, щоб продовжити. От. Розблокувала от вогник флу центрального холу. А де щоб повернути мапу? Так, це швидко. Ага, ми можемо повертати. От. Використати переміститися вогник флу центральної зали. Напевно, тут будемо поки завершувати, бо ми, якщо от зараз перемістимося, ми попадемо в залу, де всі 4 будуть всі збиратися, і там буде все одноманітне, щоб не повторюватися. Давайте закінчимо це і знову розпочнемо зі шляпи розподілу факультетів. А потім, коли виберемо вже за який факультет грати,
підемо з цього місця, перемістимося в зал і підемо вже, будемо грати за свій окремий факультет. Тому давайте зараз ми за той факультет завершимо і почнемо проходити, досліджувати гуртожиток другий. Так, тут завершуємо. Так, давайте з вами вибирати. Так, там ми вибирали цікавість. Давайте виберемо вірність і виберемо інший факультет. A sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. Так, і капелюх нас відсилає тепер в Гафелпаф. Гуртожиток Гафелпаф відомий своїм терпінням, лояльністю та працьовитістю. Ну, давайте тепер виберемо його. І подивимося, як він виглядає. Better be Hufflepuff! Так, чомусь воно все на цьому місці щось там приторможує. Якась може оптимізація трохи, чи то в мене так. Бо ніби далі не приторможує, а тільки на цьому місці я дивлюся. Якесь є. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Знову він всіх відсилає. Мусимо то ще передивитися, ладно. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Так, As I зараз was saying, I'm подивимось, Professor яка Weasley. тепер у нас Pleased одежа to буде. meet you. Nice to meet you as well, Professor. Ага. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Якщо там було в синіх, тут така більше в жовтих, It's я quite бачу. uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do Бачите, it myself який as тут one errant вхід. knock Кожен leads to being doused in vinegar. Кожний гуртожиток є Most свій хід. unpleasant. You must tap the barrel, Зі своїми two from the приколами. bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Тут десь якийсь вхід більше в підвалі. Ну, який вхід. Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Так. Ого. Зовсім по-іншому виглядає. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Так, кажу, бачу більше в таких тонах. Так, дивимось. О, тут зразу яблука можна поїсти. У них. О, тут ще до чогось можна. О, каву випити.
Значить, тут зразу взаємодіяти можна прямо в кімнаті. Так, ну давайте вийдемо, подивимося, що тут ще є в гуртожитку. Ого, тут такі кімнати здоровені. Вон ще яблука. Зараз ми напремось яблук. Ух ти. Цікаво. Тут більше рослин. Ух, ще програвач якийсь є. Купа дверей. Так. Ну, вони будуть всі однакові. Так, ага, вон тут також є скриня. Також є третього скриня. Так, в тій кімнаті. Ну, давайте вже все подивимося. Так, тут у нас ще одні двері. Так, що ми бачимо? Так, тут та скриня не відкривається. Так, нічого. Там у нас було в минулому скриня одна третього, одна першого і ще якийсь був замок, здається. Двері якісь зверху були. Так, дивимося ще сюди ми не заходили. Так, тут у нас скрині є, але вони не відчиняються. Добре. Так, тут ще одні двері. Тут що ми бачимо? Таке враження, що тут багато більше людей, студентів живе, ніж в минулому. І кімнати більше, і дверей більше, і самих кімнат більше, і ліжок ніби більше. Так, нічого. Тут не бачу. О, що то воно так затормозило. Так, ага, от ще. Ага, тут скриня, що можна було розмістити щось, я так розумію, своє. Так. О, і тут замок першого рівня. Бачу, що воно все повторюється. Напевно, в кожному щось однакове, але там ще були якісь двері. О, тут ще другий поверх є. Як туди попасти? Так. О, тут зразу можна. Є для переміщення є. Вогник. Так, маємо тут глобус. Так, а нам вниз треба, так? I suppose some introductions are in order. Так, ну давай, тут вон також треба з трьома поговорити. О, тут з'їсти можна. Якийсь кексик. Such a beautiful owl. Ну, давайте з ким першим поговоримо. Давайте з Еверлі. У нас сову он годує. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know whose she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. Так, ну як завжди вибираємо перше. I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Так, неї ще можна спитати. Думаєш, що навіть так. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now.
I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. Ну і все, спершу It was ми nice meeting you, порозмовляли. Lenora. Of course. Adieu. Так, ще з двома треба. Arthur's got You don't need to be frightened, О, little а cat. той щось з кутами. Бачу, тут більше тварини. Факультет пов'язаний. Can't quite reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get Тут lost плам'я. sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Так, шкода, я вважаю магічних істот надзвичайними. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Так, ще можна щось спитати. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Так, все. Nice meeting you, Arthur. And good luck Поговорили з finding that другим. cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. І залишилось поговорити за Делаїді. Тут ще один глобус. Так, ну давайте ще з нею поговоримо. Вона щось читає. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Да, That знову one is вибираємо true. перше. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Так, ще в неї можна про дядька Are you запитати. sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Все. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. Все, ми поговорили з трьома. Hufflepuff out of От bed ще yet? одна примара. Professor Weasley's waiting for them Якась outside the цікава. common room. А ну давай так, нам куди показує йти? А, до речі, ми забули відкрити підказку. Ясно. Правда, та підказка з одної сторони добра, а з іншої вона закриває багато екрану. Так, тут також яблука є. Ну, давайте. Ага, вона компас показує навіть куди йти. Ага, нам туди на вихід. Давайте нагору. Ага. Нагору нас не пускає. На другий поверх. Певно, якщо будемо тут жити, тоді тільки туди попадемо. Ну, отакий от свій гуртожиток. Йдемо тоді до професора. От, знову ми тут вийшли. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your Знову вона нам дасть OWLs зараз at the той end of the year. книжку. OWLs. Ми її вже сильно Owls. не будемо Yes, your ordinary розглядати. wizarding level exams. Ми вже They то will все determine what дивилися. type of career you can have when you leave here.
After much Далі discussion підемо with the трошки headmaster скороченим and the шляхом. Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor. Зараз нам What do you mean it will keep track of what I'm learning? знову покаже, як тим Perhaps seeing користуватися. it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Так, давайте перевіримо. Випадково вистрілив. This way. Ну, йдемо. Зараз вона нам ще щось покаже. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. О, I якісь certainly would have фрукти. appreciated Revelio. the field guide when I Мені was здається, що сюди можна буде using the guide will попасти. also train Тут you щось to be alert to світилося. your Вон тут ще і surroundings. сундук. Do Ось keep up. скриня є, з якої можна. А ну. О, ще й зілля зразу взяли. Там якась таємниця є. Так, знову тут яблука. Simply cast Revelio on it, Ага. and we'll see what the guide says. О, і тут ще щось є їсти. Так. Знову тут. Так, що тут ревеліо? Revelio. От, і забираємо ще одну сторінку. До речі, можна буде запам'ятати їх, і за який би факультет ми не ходили, сюди ми можемо прийти і забрати ту сторінку. Буде знати, де їх збирати. Так. Ну, знову знайомимося з тією книжкою, але в скороченому варіанті. Так. Тут то ми вже все дивилися. Давайте швиденько то все. Clever, isn't it? Keep your eyes Yeah. open for more opportunities like that, inside and outside of the class. Ой. Так, ідемо ще за нею. Ідемо. Вона запалить ще то от вогонь. І знову там будемо завершувати timing. то. Perfect підемо opportunity to до show you how to до use blue третього flames to get around a bit quicker. факультету. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Відкриваємо карту знову. От, бачите, воно показує, де ми зараз. От той зелений. Бачите, вже в іншому місці. Якщо в тому ми були там трохи вище, то факультет, ми були тут, минуле відео, а зараз ми тут. А нас хочуть відіслати все знов туди, в центральний хол. Так як я казав, там всі збираються. Тому будемо відео, це знов тут завершуємо проходження того гуртожитку і далі почнемо з третього. Так, ну давайте тепер будемо вибирати третє. Так, цікавість ми брали, вірність брали, тепер давайте третій факультет. Беремо амбіції. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power.
Perhaps you belong in Slytherin. Слізерин. Зараз дивимося. Слізерин. Гуртожиток Слізерин відомий хитрістю, чистолюбством і жагою до влади. Ну, давайте подивимося, що воно гуртожиток їхній себе уявляє. Давайте вибираємо. You belong in Slytherin! Так, тут у нас одежа стає зеленовіше. Видно, гуртожиток буде більше в зелених тонах. Зараз глянемо. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough. It's Загальна not as фраза though всіх I've banned відео. flying Нікуди тут не altogether, кинешся. but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Так, ідемо до третього гуртожитку. Зараз вона нас проведе. Тут вхід буде ще It's quite відрізнятися від uncommon всіх. for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge. Щось не But зрозумієш, one тут I'm теж sure переклад. you're up В for. одному місці пишеться, що can то be п'ятий quite курс, resourceful. інші пишуть, що то п'ятий клас. suspected as От і much. зрозумій, This чи is він the в класі, entrance чи to він the на курсі. Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Опа, тут висока. Змія і вхід. Вигадали так. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Так, ну, ставка, зараз подивимося. Так, от ми просимо, ну, то бачите, так як вже по лозіці, бачите, в зелених тонах все. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Так, що у нас тут в кімнаті цікавого? Так, в кімнаті цікавого. Ні з чим взаємодіяти не бачу, чи можна. Так, ну давайте вийдемо, подивимося. Так, ох, так, тут розміщення. Ага, нам туди в залу. Ну, давайте побігаємо. Подивимося, тут ще одна кімната. Вон ще. Ага, от якраз ще одна скриня першого рівня, де ще скриня має бути, як завжди, третього рівня. Я так розумію. Так, тут у нас є ще яблука. Так, йдемо, тоді виходимо. Так, де, стоп. А, вон вихід. Так, там ми жили. Йдемо ще сюди, дивимося. Тут у нас ще одна така кімнатка. Прикольно. Йдемо далі. Ще одна. Також в тому ж стилі. Ух ти, скільки ж їх тут. Так, тут ще одна. Багато кімнат. Так, тут
з яблуками. Більше нічого. Так. І куди ми тут попадаємо? Ага. Так. Куди ми тут можемо? Ага, чекайте, то ми, напевно, звітом прийшли. Так, а то що таке? Якісь кексики, тортики їсти. Ага, туди нас не пускають. Ясно. Халепа. Так. Якийсь тут чувак. Тут у нас. Ага. Тут у нас, я так розумію, вчителя. Так, тут яблуки, тут якісь ще горішки. Так. А де третій сундук? Ой, третя скриня, як завжди. Десь має також бути. Не може. Якщо у двох попередніх так було. Ох ти, а тут ще якийсь прохід є. А от і третя, як я і казав. Так. А тут у нас ще. Ага, тут ще якісь кексики. Так. І ще бачу, тут солодкі дуже люблять. Так. Тут яблука також. Ревеліо. От, можна покрутити. Так. Ну, давайте ми з вами прийшли звітом. Давайте зайдемо з тої сторони, як мало би бути, я так розумію. Бо там було ближче. Так, ми десь тут вийшли. А, отут, да, наша кімната. I suppose some introductions are in order. А, можна з тої сторони. Так, треба нам знову, як завжди, з трьома порозмовляти. Так, стоп. То ми звідти спускалися, а тут куди ми можемо? Ага, сюди нас знову пускають. Ясно. Ну, давайте порозмовляємо. То у нас село Себастьян. Can I help you? Oh, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Так. Добре. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Так, що можемо ще щось запитати? Що це What читав? book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Так, що ти маєш на Are you увазі? saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Так, з одним ми порозмовляли. Бачу, він заклинання шукає по книгах. Так, де в нас хтось другий? Ага. Так, тут там ми. Звідси побігли, тут у нас ще якісь горішки. Так, так. Стоп. А, я вже заплутався. Ага, а тут що на горі? Ось звідки? Щось. Ага, сюди не можна. Ясно. Бачите, є підйом, але йти не можна. Так, ну йдемо тоді розмовляти далі. Хто у нас на черзі? If you do that, you'll О, lose. шахмати Trust грають. me. Рейс. Мельда, ну давайте.
Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Так. Невідлідно. Ну, давайте, як завжди, перше вибираємо. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Та дуже любить літати, бачу, і щось шахмати. Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Ясненько. Вона більше така впевнена в собі дівчинка. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Так, ідемо. Залишається у нас третій. Третій гонт у Мініс, так. I think I heard one. А той, певно, підслуховуючи. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Скоріше лякаючи. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Судячи зі всього, він ще й сліпий, чи що? Так. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Так. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Так, все, зі Thank you, всіма Ominous. тут Very nice to познайомилися. meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new Все, 5th year так, Slytherin in тепер нам here? треба знову Professor шукати Weasley's waiting for you just by the stairs. нашого професоршу. Так, біжимо, де вона у нас? Знову вона у нас... Ага, от тепер можна піднятися. О, от як воно. А то не пускало, поки ми не порозмовляємо зі всіма. Так, ну добре, йдемо до пані професорши. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary знову дасть wizarding нам level exams. Книгу. They will determine what type of career Наш you can have when основний you журнал, leave де here. ми можемо After все much дивитися, discussion with the headmaster and the Department все of буде Magical Education at the записуватися. Ministry, we've devised Це також something стандартна extraordinary процедура. to ensure your success. Here you are. What is it?
It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Так, ну тепер будемо йти, як Thank you, завжди, Professor. десь до виходу. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action Ми will answer any знайдемо questions you свою may have. першу, Walk with me and we shall put it to the test. якийсь запис знайдемо. Так, от, до This речі. way. Так, ну от якраз тут русалоньки. О, тут також є така скриня гуртожитку, тут щось можна буде розміщувати чи забирати. Так, чомусь вона тут не запалила той вогник. Ну ладно. Так, от, ті двері, все. Ми туди, якщо цим факультетом граємо, можемо зайти, інші сюди вже не зайдуть. Але до дверей можуть. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Ох ти, тут є... Revelio. Why don't you cast Сундук Revelio з on that боком. statue and see what Але ми details його the ще field guide відкрити can не можемо, provide. ми ще не знаємо деяких речей. Так. Зато отут от статуя. Давайте. А, щось, бачите, показують. Ми вибираємо і збираємо сторінки. Наша знов перша сторінка буде тут. От. Не будемо то все роздивлятися, ми спочатку то все роздивлялися. Давайте швиденько просто. Що воно нас просить, і все. Все. Так, ну і йдемо до першого нашого вогника. Clever, isn't it? І там Keep your eyes також open for more зупинимося і будемо opportunities like проходити, that, inside роздивлятися and outside четвертий of the castle. гуртожиток, де жив Гаррі Поттер, я так розумію. Але в майбутньому буде жити, точніше, тому що тут, я так розумію, ще до нього. От, вогник. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так, відкриваємо карту, дивимося, де ми зараз знаходимося. Так. Ага. Ті рази... Так, ми тут були. Так, чекайте, як покрутитися. А, він хоче, щоб ми... Ага. Так. Ага, ну то ми вже читали, що в правій, що в лівій стороні. Так. От, і треба буде знову, зараз ми тут знаходимося і знову попадемо в центральний хол. Ну не будемо, вже почнемо слідуюче відео, так як всі 4 факультети, всі герої туди все одно туди будуть відправлятися. Тому закінчуємо зараз з тим гуртожитком і починаємо з останнім. Так, залишилося в нас тільки 4-й факультет у нас залишився, то є відвага. То якраз факультет Гаррі Поттера. Давайте його ще подивимося. Гуртожиток, діалоги, там друзі. І потім будемо думати, за кого грати продовжувати грати. Але за Гриффіндор я, напевно, точно не буду грати.
Тому що в відео чомусь хтось кидають, грають, майже всі грають чомусь за нього. Хоча є 4, а всі чомусь хочуть всі бути Гаррі Поттерами. Ну, так, отож, Гриффіндор відомий сміливістю, хоробрістю та лицарством. Ну, всі так будемо вибирати якісь інші. Ну, а зараз давайте подивимось. Підтверджуємо. Better be Gryffindor! Як бачите, в червоних більше тонах також видно, гуртожиток також буде в червоних тонах. І зараз ми тут переконаємося. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Так, знову то Enough! саме. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you will have частину plenty можна to do промотувати, before вона кругом classes begin однакова. tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Так, дивимося тепер, де вхід It's most uncommon for a student to begin as a fifth year. This should be quite an на adventure. цей факультет. I'm looking forward to it. I remember the first time I entered the Gryffindor common room after being sorted. You were a Gryffindor. I am a Gryffindor. Never could remember the password Бачите, when I тут was a вхід girl, через however. картину. Password. Password? The password is Grata Domum. Grata Domum. You may enter. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Так, ну от ми і проснулися. Ну, так як я Looks like казав, бачите, everyone's все в gone. червоних тонах. Better head to the common room. Така кімнатка. Так, що ми маємо тут всередині? Нічого не маємо. Ну, такого, де з чим можна було би взаємодіяти. Так, виходимо, дивимося, де у нас. Так, в тій стороні в нас має бути зала. Так, куди йти? Вверх, вниз. Ну, давайте підемо нагору, Which подивимося. way is the common room? Так. Ого. Так, тут сюди, давайте глянемо. Куди ми можемо зайти? Так, ми зайшли на саму гору. Так, тут ми, напевно, живуть так само професора. Так, от ми, ага, тут рівня другого замок, дивно, там були третього і першого, а тут другого. Чомусь відрізняється від інших. Так, ну, так, то так. Можливо, тут легше грати, тому і всі грають за нього. Не знаю. Oh, my dear, you look simply glorious. Let me Пробувати не хочеться. Просто подивимось гуртожиток, подивимось початок, а хто хоче, може грати. Так, тут ми жили, так? Тут кімната наша.
давайте йдемо ще вниз тоді. Так, тут. Ага, і ще одна така сама кімната. Так, тут у нас нічого цікавого. Гарно просто пороздивлятися. Так, все, тут нічого нема. Тут ми були. Значить, нам треба через верх йти в той зал. От сюдою тільки. Дивимося. Так, тут от замок рівня першого ми знайшли зразу. Так, знайшли. І так, ми спустилися звідси, а тут ще якісь підйомні. Ага, а сюди нас не пускають. Сюди ми, напевно, підемо, коли порозмовляємо зі всіма. Ну, як завжди. Так, маємо порозмовляти з 3. Ага, тут є он також скриня гуртожитку. Так, з ким першим будемо розмовляти? Так, Кресіда Блюм. Ну, давайте, от вона щось там вже чекує з шляпою. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? Так, I'm not sure I'd say вибираємо that, перший but I did варіант. study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. Так, і що ми продовжуємо, я певний, ти розумієш, мабуть, тобі треба трохи потренуватись. Маєш більше працювати. Та давайте, як завжди, Don't перше worry, вибираємо. we'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. Так, і щось їм можна розпитувати, наскільки важко накладати безмовні Is it закляття. really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, shall we say, awkward. Once, I tried to cast Depulso non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not happy. Так, чи може більше учнів чекувати безмовно? Do most students know how to cast non-verbally? Not at all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the 6th year, and even then, many struggle with it. I'm simply trying to get ahead of the game. Так, ну все, з Well, нею good luck with порозмовляли, it. It was давайте nice to meet you, Cressida. You as well. йдемо до Enjoy your first наступного. day. Так, йдемо до наступного. Хто у нас наступний? Так, от тут є. Так, то можна покрутити. Йдемо до Гаррет Візлі. Ага. Гаррет Візлі, то я так розумію, син професорки. Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. А, навіть тітка, вона не є мама. Його, ясно. Але родичка. Так, це, Must be напевно, nice having an непогано. aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Так, і можемо ще розпитати, що це у твоєму кухлі. Are you having butterbeer for breakfast?
Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the... I'm almost there, based on some reactions that may need a bit more work. Так, ти теж маєш хист до настоянок. Seems you enjoy brewing. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference, fundamentally, between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though, I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my, creativity as much as you might think. Так, з Well, другим it was ми nice meeting you, познайомилися. Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. І залишається у нас хто? Третя. О, ну вона там щось поверху лазить. Так, тут ябка є, можна поїсти, як завжди. Де вона там? Як її звітом? Так, ага. Ось, щоб зіскочила. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. I'm Nellie, by the way. Nellie Ogspire. Nellie I've heard Ogspire. rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Так, все, ну, знову вибираємо правда. Хай, ну так воно і є. Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. Так, і її ще можемо купу всього розпитати. Що люди кажуть про мої мандри тут. What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. Not having just escaped the jaws of a dragon. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. Так, немає страху висоти. I take it you're not afraid of heights. It's something I've always done, since I was little. My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got there. But with all the strange hallways and rooms in the castle, and everything lurking in and outside the grounds, you don't need to scale a tower to see something incredible here. Так, ти коли-небудь стикалася з драконом? I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I'd think. Так, ну все, познайомилися з I'm третім. sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. Так, New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. йдемо шукати професорку. Так, а професорка, напевно, там, де... Так, де вона в нас є? Так. Ага. Ні, вона не там на горі. А нас на гору не пускали. А зараз пустять чи ні? Так, чекайте. От сюди. Yes, I won't be Все одно going не up there. пускають. Ясно. Ну, тоді йдемо до професорки просто. Тут вони якраз ті ворота треба пройти, я так розумію, вийти з гуртожитку. І ми натрапляємо на неї. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are Так, here. зараз вона нам Make the знову most дасть of it. книжку. You only have one То first також же day можна at Hogwarts. перемотати. Now, in light of your unique Просто антураж situation, інший, а все joining інше us as a однакове. fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are.
книгу. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Так, ну і давайте, хай вона нам покаже, де нам перший Thank you, лист Professor. знайти. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing Будемо it in знати, action навіть will якщо answer з any іншого questions you may будемо have. грати, Walk with me вже and буде we нам shall put it to the підказка. test. Так, This way. вхід. Йдемо. The guide will give you opportunities to practice your magic and Так, тут якісь educate картини, yourself about напевно, в якійсь wizarding картині lore. буде. О, якийсь чувак літає. Why do students always frown? I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. О, правда, Do keep будь up. здоровий. Ah, the guide appears to have some information О, for you точно, about йдемо that до painting картини. of poor Barufio. О, Simply буйвол cast придавив Revelio когось. on it, and we'll see what the guide says. Ну, давайте Revelio. Revelio, як завжди. І забираємо сторінку довідника. Так, ну, все роздивлятися, як завжди, не будемо вже. То бачили на початку. Швиденько тільки те, що вони хочуть. Так, так. І так. І виходимо. Так, ну йдемо ще, як завжди, запалимо вогник. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more І на opportunities тому like that. будемо наше Inside відео and outside of the закінчувати. castle. І треба буде... О, тут ще й кіт є, можна погласити. Так, ну точно. No І time навіть, to waste. напевно, не You've один. classes to attend. А якщо ми ревелію зробимо, Revelio. нічого він не перетвориться, що... О, там ще вони якийсь замок знайшли. Значить, тут... Ну, ой, ще й скриню знайшли. Ладно. Немає. Я за нього все одно грати не буду. О, давайте заберемо, просто подивитись 50. Треба буде вирішити, за кого грати. Можете навіть підказати, може, якраз. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Гадаю, Central вам Hall. було цікаво подивитися на всі гуртожитки в одному відео, а не самому то все проходити 4 рази. Так, ну все, давайте знову мапу, подивимось зараз, де той факультет. От, ага, той факультет тут у нас. Ясненько. Ну і все, як завжди, нас зараз хочуть вести. От, в хол, центральний хол. Але ми туди підемо вже з наступного відео, коли вже виберемо, за який факультет будемо грати. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі!